Слава морській піхоті! Слава Україні! Героям слава! Вони воювали в Афганістані. Скільки було підривів на міні, не один член екіпажу не постраждав і не загинув. Тобто машина захищена дуже добре. Машина дуже гарна, працює відмінно, маневрена, швидка, зручна, нарікань немає. Тут продумано до мілочей. Все зроблено для захисту людей, для зручності людей, для перевозки десанту. Супер, машина супер. У неї є камери, водії їздили вночі, кажуть, дуже гарно все видно по камерам. Багато аспектів, які потрібно вивчити, щоб відповідно на цій техніці правильно працювати. Тому займаються, віддають повністю себе, щоб в подальшому ці завдання були виконані на всі 100% і весь особовий склад як сів в цю машину, так і повернувся додому до своїх рідних. Є вогневі засоби як крупнокаліберні кулемети, так і трохи поменше калібри. Є, де цікаво бачити це озброєння наших військовослужбовців. Їм це цікаво. Вони нам дають свою схему, а ми вже будемо працювати так, як нам потрібно, щоб максимально взяти ті моменти, які нам потрібні в бою, щоб зберегти особовий склад, машину і знищити противника. Західні партнери розуміють, що це не тільки наша війна. Якщо ми не виспіємо, то їм теж буде важко. І вони це побачать на своїх містах. Тому вони повинні підтримувати нас, щоб ми зробили цю роботу за них.